Втомлені та все ж усміхнені. Ці рятувальники ще не завершили операцію з порятунку туриста. Лижник, який заблукав напередодні на горі Гимба, живий. Його вже відвезли до місця проживання. З ним пропав зв'язок десь біля 3-ї години дня. Але з нами жінка думала, що прийде, до нас не телефонував, не повідомляла. Потім вже повідомила вже 23-й годині, коли вже почала дуже переживати за нього. 35-річний харків'янин планував з вершини гори спуститися до Шипота та втратив орієнтир. Протягом ночі він був поза зоною і вийшов на зв'язок лише вранці. Самостійно йому вдалося спуститись з гори до села Березники Свалявського району. Багато разів переходив річку, бо там таке, як спускатися туди з тої сторони Гемби, там дуже багато разів треба переходити річку. І він намочив ботинки, ноги намочив. І дуже йому тяжко було йти вже, але він держався. Що допомогло вижити, фрірайдер Андрій розповів нам телефоном. У мене були запасні теплі речі, вони мені дуже допомогли. Балончик був ще, я розпалив костюм. Я не зупинявся, тому і допомогло, бо якщо я б зупинився, я б, мабуть, і не дійшов. Я йшов, все время йшов. Щоб вижити в таких екстремальних умовах, рятувальники радять завжди мати при собі сірники або запальничку, термос з чаєм, запасний одяг та компас. Ніколи не нехтує цими порадами фрірайдер з Дніпра Дмитро. У фрірайді головне думати головою, тобто куди їхати. Треба просматривати маршрут, консультуватися у місцевих ребят, узнавати рівень опасності лавинної, не йти в тумани, в общем, треба бути підготовленим. В рюкзачку у мене... Спасательное одеяло, компас, лопату мы не брали. Вообще должен быть еще щуп лавинный, лопата, бипер. Свисток тоже помогает, если где-то вы далеко, чтобы вас было дальше слышно. Каже, сьогодні погода ідеальна для фрірайду. Видимість чудова, однак у гори йде не один, а з друзями. Еще одно самое главное правило – ходить с кем-то, потому что одному даже не обязательно фрирайдить. Можно тут в лес заехать, попасть в колодец под елку, и одному оттуда тяжело будет выбраться. Так тоже были случаи. Велике значення має фізична підготовка лижника. Тож, щоб подорож у гори не закінчилась трагічно, не варто переоцінювати свої сили, а обирати маршрути та траси, які вам до снаги.